До ефіру телеканалу «Репортер» приєднався мій добрий товариш Павло Козирєв. Я знаю, що Павло в минулому житті був приємною людиною для всіх нас, спортивних, в тому числі журналістів. Працював головою прес-служби футбольного клубу «Зоря». Завдяки Павлу ми бачили, також ми, журналісти, бачили на Одеському стадіоні «Манчестер Юнайтед», «Фейнорд», «Фенербахче», «Златана», «Мауріньо». Але зараз Павло трохи змінив своє життя. Радий вітати, радий бачити тебе, Паша. Чим займаєшся? Розказуй сам. Привіт, Віталік. По-перше, дякую за запрошення. Дуже приємно з усіма поспілкуватися. Доброго всім дня. Так, дякую за такий ліричний вступ щодо біографії футбольної. Так, багато років спочатку, скажімо так, допомагав я футбольному клубу «Зоря». Ну, просто неофіційно, на волонтерських засадах, так, а потім працював вже у футбольному клубі. Офіційно десь 17 років з «Зорею» провів. А зараз, ви знаєте, війна, вона потребує нових викликів і нових кроків. І тому, евакуюючи свою сім'ю на захід, я думав, що вони поїдуть, але моя дружина категорично відмовилася їхати і вирішила зостатися зі мною. І я став працювати волонтером в Ужгороді з приводу гуманітарної допомоги. А звідти познайомився дуже з гарними людьми громадської організації «Неємія», котра допомагає людям. І наразі я займаюся за допомогою наших німецьких колег евакуацією людей за кордон, а саме жінок та дітей, або чоловіків віком до 18 або після 60 років. Ми їх відвозимо до Німеччини. Я працюю саме в Україні, я, звісно, кордон не пересікаю, тому що чоловікам це заборонено в моїй віковій категорії. Допомагаю їм саме тут з організацією, тобто контактую з іноземною стороною, англійською мовою моя робота вся ведеться, дивлюся, які у нас є пропозиції, дивлюся, щоб для жінок і дітей було житло, потім вже організовуємо звідси транспорт, вони їдуть там, їх селять, зустрічають, годують, повністю все це безкоштовно. От так от, скажімо так, це дуже коротко, чим я займаюся наразі, і багато іншої цікавої роботи теж виконуємо і допомагаємо людям. Головна місія – це допомогти людям, допомогти жінкам та дітям виїхати і облаштуватися поки що за кордоном. Ось так. Чи багато людей звертаються до тебе, багато жінок, багато родин, і звідки переважно вони? Це схід України чи, можливо, інші регіони? Ну, знаєш, Віталік, зараз от якось два дні трішки менше людей стало звертатися, і для мене це навпаки позитивно. Чому? Тому що люди, багато хто хоче залишитися, розумієте, не дуже, дуже складно покинути рідну країну, дуже складно. Це я вам кажу, як двічі людина, котра вимушена була переїхати, і дуже складно покинути рідний дім. Але, в принципі, так, звертається дуже багато, особливо от минулі два тижні це було дуже складно, тому що за день можна прийняти 200-220, десь я навіть рахував, телефонних дзвінків, дуже багато. І регіони, котрі звертаються, ну це переважно Схід, Рубіжне, Лисичанськ, Попасна, Харків, дуже от багато, це такі найбільш серйозно постраждалі райони, дуже звертається багато з Бучі, Ірпіня, Гостомеля, Чернігова, з Одеси зверталися теж, ми з Одеси вивозили. Вибачте, будь ласка, дощ іде і на мене трішки капає. З Одеської, з Миколаївської області, з Миколаєва, ну багато регіонів. Переважно це Схід. Схід і центр країни. Є такі стереотипи наших людей, які чомусь бояться залишати міста, в яких небезпечно, мовляв, там в Європі ні до кого поїхати, там буде рабство, жінок здадуть, будуть гвалтувати і таке інше. Ну, ти, напевно, це теж чув. Є таке побоювання. Віталік, я чую це кожного дня. Іноді от вмовити людей навіть на Швейцарію важко. От у нас був такий інцидент, коли до мене подзвонили швейцарці і запропонували забрати дві сім'ї. Ну, вони багато не забирають, але ті, хто люди, хто до мене персонально звернувся, я їх персонально знав. Людей навіть на Швейцарію вмовити дуже важко, тому що не дуже багато наших людей, особливо зі Сходу, скажімо так, подорожували Європою, розумієте? І важко, по-перше, покинути рідний дім, а по-друге, взагалі їхати до іншої країни. Тому я розумію людей, що їм складно на це наважитися і складно
Нам у свою чергу складно пояснювати людям, що не бійтеся, все буде добре, ніхто вас не скривдить, ніхто вас не образить. І я навіть дуже часто, кожного разу кажу, пишіть відгуки мені. І от люди потім, коли приїжджають, вони кажуть, Паша, не може бути, дійсно так класно. Я кажу, так, я ж вам казав. Ну, просто є така річ, як необізнаність, розумієте? Не кожна людина може подорожувати в достатній кількості. Ті, хто подорожує, буває такі, котрі легкі на підйом люди. Кажуть, о, ми поїдемо туди, сюди, поїдемо сюди. А декого так, приходиться вмовляти. Ну, хтось... З кимось розмовляєш вічливо, і ну я з усіма розмовляю завжди вічливо, тому що багато років працював з людьми, і я розумію специфіку. І дехто навіть побоюється, що вічливо так розмовляють, що гладко, як кажуть, стелять. Ну ні, не треба боятися цього. Не треба. Треба перевіряти, з ким ви їдете. І я перевіряю, повірте, перевіряю, до кого ми їдемо, з ким ми їдемо. Я завжди це перевіряю. Але не треба боятися. Німеччина знає, як приймати гостей. Я вважаю, що ми гості там, так? І коли війна закінчиться, ми повернемося. Але наразі ті жінки, діти, хто хоче поїхати, ну, чому ні? Просто, ну, я розумію людей. І з кожним прагну проводити таку психологічну розмову для того, щоб вони розуміли, що це безпечно і це нормально. Там люди оформлюють виплати потім, діти йдуть до школи та до садків, люди живуть там безкоштовно, збирають якісь гроші, потім орендують квартиру і починають своє життя. Ну і я сподіваюся, що одного дня, коли Україна переможе, коли війна закінчиться, вони повернуться до своїх домівок і життя повернеться до свого русла. Теж ми всі сподіваємося, але це ще одна така важливий бік війни. Не завжди ми на це звертаємо увагу. Це такий розрив родин. Батьки залишаються, матері з дітьми від'їжджають, і це теж трагедія. Так, люди живі, здорові, хвала Богу, але вони деякий час не бачаться, тижні, місяці, і це теж важко. Я тебе розумію, Віталік, я тобі можу сказати на своєму прикладі. От знаєш, моя дружина, вона категорично без мене не хоче їхати. Не хоче. І я так, знаєте, я можна пожартувати навіть у цій ситуації. Вона краще, як я з тобою розлучуся, але я не поїду. Я якщо без юмору казати, то без гумору казати, то це серйозна проблема, розрив сімей. Я розумію тих жінок і дітей, і у мене багато є таких вже прикладів, коли жінки твердо кажуть, я без чоловіка не поїду. Ще одне важливе питання. Все ж таки, ти для мене футбольна людина, як не крути. Ти так. Залишаєш для себе ну, такий варіант, що футбол повернеться дійсно, і ти повернешся в футбол. Я скажу так, я вважаю, що все буде нормально з приводу футболу рано чи пізно. Я не знаю, коли рано чи пізно, чи скоріше, чи ні. Я покинув футбол, тому що це був мій моральний вибір. Це не якісь там пафосні слова, так, я просто хотів не сидіти сидячи, я хотів допомагати людям. Воювати, на жаль, я не вмію. І не всі вміють воювати, розумієте? Можна допомагати народу України, можна допомагати армії України. І робити це, якщо ти не вмієш це робити на передовій, то не вмієш. Але це мій громадянський обов'язок. Ще раз кажу, це не гучні слова, це просто здрава людина, так я вважаю, повинна кожна розмірковувати. Тому я вирішив піти. Щодо футболу, він буде, не знаю коли. Можливо, через рік, можливо, через місяць, можливо, через два. Коли ти залишав Зарю, які останні новини були в цієї команди? Я скажу так, що я переговорив з президентом Євгенієм Гєллєром персонально. Він мене запрошував на цю роботу багато років тому. Я йому побажав усього найкращого, щоб все було добре. Він мені теж побажав, спитав, де я, спитав, як я і що буде. І він мені побажав усього найкращого. Потім я вже переговорив з генеральним директором і просто написав заяву. З приводу того, що було в Зорі, іноземці всі поїхали. Іноземці влаштувалися багато вже в інших клубах. Декілька українських гравців, ну ви бачили, що хтось був за кордоном до того часу, влаштувалися. І, в принципі, все поки що, на жаль, ні тренувань немає. Ну, ми живемо
згідно з військовими умовами, скажімо так. Поки що про футбол ніхто не думає. Ще таке питання теж футбольне. Я все ж таки, я повторюю, що я тебе бачу цілком добре футбольною людиною, приємною футбольною людиною. Ти багато років працював з двома людьми, Юрієм Вернідубом і Сергієм Рафаїловим. Почалася війна, всі побачили, ну, всі давно знали, хто є Вернідуб. І ось стосовно Рафаїлова, у мене таке було розчарування. Я спілкувався в Одесі з цим чоловіком. Він мені казався, виявлявся таким спеціалістом, але дуже мені прикро було від його дописів. Напевно, тобі теж. Ти можеш не відповідати ширше на це питання, але ми бачимо, знаємо, що Юрій Миколаївич на передовій. А ось Сергій Васильович, ну ось так. Це моя думка, ти можеш погоджуватись, можеш ні, але теж можеш висловити і якесь таке розчарування і захоплення двома людьми, з якими ти працював. Я працював з Вернідубом і Рафаїловим, ти сказав, да? Я так розумію, правильно я тебе услышав? І моє мнение о них, коли вот началась війна, правильно все, Віталій? Я вірно тут? Так. Дякую. Я хочу сказати, що так, я працював довгого часу з Юрієм Вернедубом як головним тренером і Сергієм Рафаїловим як генеральним директором «Зорі», так? І щодо Юрія Вернедуба у мене цілком позитивне мислення. Він багато років він підкреслював так, що Україна для нього дуже дуже важлива. І навіть от коли, бачите, коли він поїхав і тренував «Шериф», він повернувся і вступив до ЗСУ. Це просто такий патріотичний вчинок. Це вчинок, знаєте, з великої літери. Я скажу, щодо Сергія Рафаїлова, те, що він пише у своєму Фейсбук, ви знаєте, складно коментувати. Можна я скажу російською? Знаєте, бред больного записки сумасшедшого. Я скажу це просто коротко. От і все. Я вкладу в ці слова дуже великий сенс. Я думаю, ви самі зрозумієте. І все, я не хочу навіть нічого коментувати, але мені дуже прикро бачити від людини, котра жила в Україні скільки років, котра тут і заробляла гроші, і була з українським футбольним клубом, от зараз пише таке у своєму Фейсбуку, чесно. Я навіть не хочу приділяти багато уваги цьому аспекту, але якщо Юрій Вернедуб у мене асоціюється зі знаком «плюс», то Сергій Рафаїлов категорично зі знаком мінус. Павло, я дякую, що знайшов час поспілкуватися з нами. Ми будемо періодично зв'язуватися, тримати руку на пульсі подій.